це лінія порослого олії. Лінію вивезли з Волейполя, зараз там ведуться бойові дії. Тепер ця лінія буде працювати в Тернополі роками. Ми сюди заїхали не тимчасово, а на постійній основі. Це буде повноцінне відділення виробниче в Тернополі нашої компанії. Директор підприємства Дмитро Остапець показує обладнання, яке вже змонтували. Каже, зараз його налаштовують і працюють у тестовому режимі. Тільки змонтоване варочне відділення, тут вариться майонез, варяться соуси. Це приготування напівфабрикату, з якого потім вже фасується майонез, соуси, які в нас є в лінії продукту. Коли ми перевозили обладнання, яке фасує олію, його вивозили фактично вже в процесі бойових дій. Люди ризикували, коли вивозили його. Це з території Гуляйполу. Якщо казати про цей комплекс вивозили з Запоріжжя. Запоріжжя все більш-менш спокійно. Найбільша складність складає його демонтувати, розібрати, погрузити в машину і перевезти сюди. Витрати за транспортування має компенсувати держава, розповідає Дмитро Остапець. Яка це сума, каже, поки не підрахували. Вивезти вдалося частину готової продукції. Це приблизно 20 тонн олії. На нове виробництво шукають людей, розповідає Дмитро Остапець. Наразі є кілька працівників, які евакуювалися з Гуляйполя, каже Дмитро. Але в Тернополі вони тимчасово. Ми орієнтуємося саме на постійне виробництво в Тернополі. Відповідно, люди мають бути місцеві. Ну, це наш орієнтир. Чому місцеві? Тому що підприємство заїхало сюди на багато років. Відповідно, це має бути місцевий персонал, а не тимчасовий. Складність основна у персоналі – це люди мають бути кваліфіковані. Кваліфікованих людей підібрати важко. Тому дуже критично для виробництва, якщо людина тимчасова і швидко покидає компанію. У деяких приміщеннях зараз роблять ремонти. Тут, зокрема, будуть роздягальні для працівників, каже Дмитро Остапець. А тут же встановили обладнання, яке робить пляшки для олії. Ми в тестовому режимі вже пробуємо робити пляшки, тестуємо обладнання видувне. Для розуміння, це саме з такої пляшки під дією тиску і температури формується пляшка, в яку наливається олія. Повністю запустити виробництво планують приблизно через тиждень, каже Дмитро Остапець. Водночас, за його словами, роботу в Запорізькій області припиняти не будуть. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.